Дон Кіхот, Дульсінея та Санчо Панса – знайомі персонажі на сцені львівської опери. Дон Кіхот – яскравий святковий балет, що назавжди увійшов у скарбницю мистецтва. Захоплюючий сюжет за романом Сервантеса і палка музика Мінкуса. Запальні танці з національним колоритом і найскладніші класичні па у виконанні головних героїв. Вражаючі пишні декорації і розкішні костюми справлять враження на глядачів різного віку. Хореографічну редакцію балету презентує балетмейстер, постановник Юліана Малхатянц. Постановкою можете насолодитися 3 квітня о 18:00.